На проспекті Волі сталося ДТП. Автомобіль Volkswagen Passat зіштовхнувся з Nissan Juke, а потім по інерції із Audi A7. На щастя, обійшлось без потерпілих, відбулися механічними пошкодженнями автівок. Прибувши на місце, патрульні встановили, що водій Volkswagen не вибрав безпечної швидкості та під час виникнення небезпеки не вжив заходів щодо зупинки свого транспортного засобу або безпечного об'їзду перешкоди. В результаті цього він скоїв зіткнення з автомобілем Nissan, а також по інерції з автомобілем Audi. Внаслідок ДТП транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, ніхто не постраждав. На винуватця ДТП було складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення правила дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів.